Кошицькі міські ліси – другі за величиною у Центральній Європі після Віденських. Ця рекреаційна зона займає площу 20 тисяч гектарів і вже давно стала улюбленим місцем для відпочинку жителів словацького міста Кошице. Провести вільний час безпосередній близькості до природи обирають все більше містян. Зустріти тут можна і велосипедистів, і піших туристів. Та відтепер доступними ці відпочинкові зони стануть і для людей з труднощами пересування. Кошицькі ліси долучились до програми транскордонної співпраці Норвегії, Словаччини та України. В рамках проекту «Ліси для суспільства, ліси без бар'єрів» тут за європейські кошти побудували альтанки та інші відпочинкові об'єкти, пристосовані для маломобільних людей. Ми вирішили взяти участь у проєкті, тому що хотіли дати можливість відпочивати на природі не лише здоровим, а й людям з обмеженими можливостями. Зараз ми розбудовуємо лісопаркову інфраструктуру. Цю зелену зону облюбували жителі нашого міста вже досить давно. І ми хочемо, щоб усі люди мали рівні можливості відпочивати, незалежно від їх фізичного стану. Більшість об'єктів вже на стадії завершення. Буквально за кілька днів заасфальтують усі під'їзні доріжки. Зручність та доступність таких місць для відпочинку змогли оцінити і учасники закарпатської делегації. Питання доступності – це є для нас дуже актуальним, оскільки у мене дитина, йому 17 років буде, і йому важко пересуватися самостійно, він потребує постійної допомоги, і адаптоване середовище для нас є дуже важливим. В Ужгороді це для нас досить велике питання, тому що доступності важко у нас з доступністю, і, наприклад, було би класно, ми гуляємо, зараз думаємо собі, що це ж не дуже важко так адаптувати, наприклад, наш Божедовський парк. Усі об'єкти міцні та надійні, каже заступник директора міських лісів Кошице. Ми вирішили дотримуватись природньої концепції. При будівництві альтанок поєднали камінь з деревом. Ця конструкція досить міцна, до того ж вона захищена від вандалів. Звичайно, це додаткове навантаження для будівельників. Втім, ми переконані, у майбутньому такий підхід себе виправдає. Не лише відпочити, а й ближче познайомитись з культурною спадщиною міста та іншими цікавими об'єктами, які дійсно варто відвідати. Також без проблем можуть маломобільні групи населення. До інформаційного центру веде доріжка, побудована з урахуванням усіх потреб візочників. Ми знаходимося на лісистому пагорбі під назвою Градова. Тут дійсно гарна місцина. Тут розташована і оглядова вежа, звідки можна побачити усе місто. Також тут побудували інформаційний центр. Зведений він був в рамках проєкту «Головне культурне місто» у 2014 році. Заходи, мета яких створення відповідних умов для повноцінного життя людей з обмеженими можливостями, що впроваджують життя словацькі колеги, дійсно потрібні та дієві. В цьому переконалися і учасники делегації Закарпаття. Ми глибини всього питання не розуміємо. І, скажімо, для нас дуже важливо, що ми є одразу тут з людьми, які є на візочках, і буквально для котрих кожен крок – це є зусилля. Ми хочемо подивитися на цей досвід, хочемо подивитися на те, що би ми могли впроваджувати в себе, і вже в нас є певні ідеї, що би ми могли робити. Над тими питаннями дуже актуально треба зараз працювати. Працювати навіть в тих моментах, що якусь зробити програму державну щодо підтримки тих всіх робіт по забезпеченню всіма заходами навколо таких об'єктів, як ми зараз бачимо, рекреаційні, і, напевно, до всіх інших об'єктів, які є по місту. Тобто навіть самі елементарні речі – це дороги, благоустрій. Говорити, що Кошице на 100% пристосоване для людей з труднощами пересування, все ж не варто, каже головний архітектор міста. Втім, в цьому напрямку тут рухаються семимильними кроками. Місто Кошице розробило мапу безбар'єрного доступу. При розробці ми визначили проблемні місця і намагаємося їх усунути. Ця мапа є у доступі в інтернеті, і кожна маломобільна особа може підібрати найшвидшу для себе дорогу до потрібного місця. Вимоги для забудовників тут суворі. При будівництві, також при реконструкції обов'язково мають бути враховані потреби людей з інвалідністю. У нас, за словами головного архітектора Ужгорода, в цьому питанні є певні перепони. Ми бачимо в законодавстві, що зараз на даний момент є декларативний характер здачі об'єктів в експлуатацію. Об'єкт здається в експлуатацію тільки декларацією. Раніше це було, що була комісія акта вводу в експлуатацію, де були також представники інвалідів або громадських організацій, які переглядали той об'єкт і дивилися, чи виконані всі роботи. На сьогоднішній день того немає. Тільки відповідає за дані питання інспекції державного будівельного контролю.
Кошиця створена відповідна комісія, яка й займається питаннями безбар'єрного доступу та стежить за тим, щоб усі вимоги законодавства чітко виконували забудовники. До складу комісії входять і люди, які безпосередньо мають проблеми з пересуванням. Один з таких – пан Ян Бартко. Інженер-активіст створив цілу збірку рекомендацій, якими охоче поділився із учасниками закарпатської делегації. Колону! Хто возить, може ходити. Не сміє бути. Єднаку 8 не сміє, єднаку 12 не сміє. Аж єднаку 16. Щоб було менше труднощів у майбутньому, варто ще при плануванні певних робіт враховувати навіть найменші деталі, каже пан Ян. Таких як рівень нахилу пандуса, ширина та вантажопідйомність ліфта. В Ужгороді питанням безбар'єрного доступу планують зайнятися уже найближчим часом, зокрема створити подібну комісію. Буде проведено створення робочої групи щодо перегляду робіт по благоустрою по місту Ужгород. І завдання на проєктування самим проєктувальникам буде поставлено в першу чергу вимога щодо забезпечення умов і заходів по маломобільним групам. Враховувати усі потреби люди з обмеженими можливостями планують і при реконструкції об'єктів інфраструктури, які виконують за кошти міського бюджету. Свої поради вже найближчим часом зможуть давати безпосередньо маломобільні жителі обласного центру. Зараз маю що сказати міським обласній владі, як можна зробити це, щоб було гарно, щоб у нас теж ми давали приклад, Закарпаття давало приклад всій Україні, що треба щоб було доступно всім. Перші кроки в напрямку безбар'єрного доступу вже зробили і закарпатські чиновники. Своїм досвідом та напрацюваннями словацькі сусіди готові ділитися закарпатцями і в майбутньому. Які ж будуть наступні кроки, вже залежать від нас самих.